Привіт! Хочу показати вам модельку Ford Focus від Carrarama 1 до 43. Отут пише Ford Focus, значок Hongwell. Це також одна з новіших модельок, тут нічого не відчиняється. Дно зроблене гарно, пророблене, видно газовивідну систему ось де, двигун. Гарно все видно. Це спортивний Ford, розмальований. Фари окремими детальками. Тут решта отвори вилиті, бо тут зафарбовані фарбою. Дзеркала також окремими йдуть детальками. Задні стопи окремими, вони тут вгорі аж, окремими детальками. Це такий він гарний розфарбований, третій номер, спортивний Ford Focus. Гарна моделька. Дякую за увагу, до зустрічі.